всім нашим книгочеям. А здогадайтеся, кого ми сьогодні бачили? Так, ми бачили сьогодні ведмедика Паддінгтона. І як він тобі? Сподобалась взагалі зустріч з ним? Звісно, сподобалась. Як мені і не сподобалась ця зустріч? Він був такий гарненький, такий пухнастий. Ну, і зустріч ця відбулася не просто так. Медведик Паддінгтон знав, що сьогодні, в понеділок, ми будемо грати саме за його казкою. Ну, точніше, казкою про нього. І тому він дав нам постанови, мовляв, скажіть, передайте вашим книгочеям, щоб вони були добрими, відважними, хоробрими, як цей ведмедик. Правильно? Так. І передав всім вам вітання. І, до речі, нам він також щось передав. Аня, так. Що він нам передав? Щось смачненьке? Він насправді передав нашій ведучій свій червоний капелюх. Ну, не просто так. Бачите, який мене тепер я маю красивий капелюшок від ведмедика Паддінгтона. А ще що ми маємо? А ще він нам передав от такий мед. Мед з, ну, наче схоже на ведмедика, так? І валізою, звичайно. І це його, ну, як можна сказати, це його символ. Валіза, мед і капелюшок, який зараз на мені. Ну і, власне, сьогодні, не забувайте, що сьогодні граємо ми за казкою Майкла Бонда, взагалі пригоди ведмежата Паддінгтона. Ну, я так, знаєш, замислилася про ведмежатка, мені він дуже сподобався. І такий він от добрий, такий, знаєш, не забув ні про кого, ні про наших телеглядачів, тому що приготував багатько сюрпризів, так? Так. Ну що, ми готові порозпочинати? Звісно, готові. Ну, як ми будемо? Що ми цілий тиждень готувалися, так? І, власне, ось ми в ефірі і готові грати, правильно? Так. Тож, хочемо, аби ви телефонували до нашої студії за номером 236-11-34, відповідали на наші запитання, ділилися своїми враженнями від цієї книги. Ну, і, власне, хочеться, аби ви отримували гарні подарунки. І сьогодні ми приготували для вас багато подарунків від книжкового супермаркету «Папірос», від журналу «Клякса», «Бемс» та «Зайка», абонементи до розважального центру «Воукленд» та «Бейбі Парк», і також в нас є квиток до лялькового театру. Тому телефонуйте до нашої студії. Нагадую, що сьогодні ми граємо за казкою пригоди ведмедика Паддінгтона. Тому чекаємо від вас телефонних дзвіночків. Так? Також ми є на соціальних мережах Фейсбуці та на Ютубі. Наша сторінка називається «Дитячий світ» на соціальному телебаченні Запоріжжя. Якщо ви щось прогавили, можете подивитися анонси до телепрограми або розіграшів. Так, яких дуже-дуже багато. Тому заходьте на соціальні сторінки, на наші, і відповідайте на запитання, тому що ми там викладаємо розіграші, викладаємо анонси до програм і, власне, викладаємо самі програми. Тому заходьте. Ну і, власне, хочеться сьогодні поговорити. Ну, звісно, ми зібралися в цій студії не просто так. Сьогодні говоримо про Паддінгтона, про ведмедика Паддінгтона. І хоча для нас Паддінгтон, якщо чесно кажучи, власне, є незнайомцем, то в цілому світі так він став реально культовим персонажем. Навіть в самому Лондоні він як їхній символ. Символ, так? Але, власне, з чого розпочиналася сама історія? От ти знаєш, як виглядає ведмедик Паддінгтон? Ну, він такий великий, пухнастий, коричневий. А я думала, він маленький. Він же ж зовсім малятко, правильно? Ну, я не зовсім він такий та маленький. Він, я можу сказати, середнього розміру. Так, ми з тобою вже бачили його. Отже, в нього був червоний капелюшок, але до того, як я це зробила, відняла в нього той капелюшок. У нього що є ще? Ще... синій макінтош на двох гудзиках, і, відповідно, у нього є от такий чемодан, як у нас. Він така валіза, так? Так, він нам подарував, в нього було дві, так, він нам одну подарував. Так, тому що він добрий. Ну і, власне, казка була написана 13 жовтня 1958 року. Це, власне,
майже 60 років тому. Уявляєш, ця казка стала і є досі найдобрішою і не тільки для дорослих, але й для дітей. Ой, не тільки для дітей, але й для дорослих. Тому що коли я читала цю казку, мені вона дуже сподобалася. Власне, там нічого такого, знаєш, немає антигероїв, там всі позитивні персонажі, так? Да, там була дуже цікава книжка. Якщо хтось не читав, то бажаю вам прочитати всю її. І, власне, а з чого розпочалася така велична історія про цього ведмедика? Як же з'явився Паддінгтон? Все почалося з лялькового ведмежатка, який один залишився на поличці лондонського магазину на Паддінгтонському вокзалі, так? І, власне, там побачив автор його, як його звати? Ану, давай перевіримо твої знання. Майкл? Бонд. Бонд, правильно. Він побачив цього ведмедика у Різдво, на Різдво. І, власне, на Різдво Христове. І, власне, ведмедик стояв зовсім одінісінький. Йому стало дуже шкода цього ведмедика, тому він вирішив його купити і подарувати кому, Аня? Своєму синові. Ні, спочатку він вирішив подарувати своїй жінці, дружині, так? Так. Але потім, як з'ясувалося, кому він її подарував? І, власне, з чого почалася ця історія? Він подарував його своєму синові. Та потім він почав придумувати історії про цього, про як він знайшов його. Так і виникла ця казка. Тобто кожного вечора він розповідав своєму синові казки, так? Де так. Ведмедик Паддінгтон бував, в якій країні. І як ми знаємо, що він любив? Подорожувати, правильно? Так. Власне, так і виник цей ведмедик Паддінгтон. І, власне, ця казка так і виникла. І дуже тому раді, так, Аня? Так. Він насправді її придумав, а потім подумав, чому б її не записати? Ну і, власне, він це зробив, як ми бачимо. Він записав цю казку. І, як ми знаємо, ведмедик Паддінгтон був добрим, чемним, вихованим та, ну, деяку мірою веселим. І, власне, мені здається, все це стимулювало заради, ну, точніше, завдяки вихованню, англійському вихованню. Тому, якщо хочете бути такими щемними, відкритими, добрими, як ведмедик Паддінгтон, пропоную переглянути наступний наш сюжет. Кожна країна має свої особливі традиції, що вирізняють її серед інших світових культур. Об'єднане Королівство Великобританії та Північної Ірландії складається аж з 4 країн, а саме Англії, Вельсу, Шотландії та, власне, Південної Ірландії. І традиції в кожній частині держави відрізняються, хоча і є певні загальні риси. Британці прославилися своїм консерватизмом. Наприклад, у них досі є королева. Щоправда, це лише данина минувшині, коли монархи дійсно були головними особами держави. Зараз королі та королеви у Британії не правлять, а є лише таким собі образом, прикладом для наслідування. Королівська сім'я займається благодійністю, веде активну суспільну діяльність. Ще британці мають дуже цікаву кулінарну традицію, а саме – пити чай з молоком. Такий незвичний спосіб вживати напій виник абсолютно випадково. Раніше британці дуже цінували дорогий фарфор, а тому перш ніж налити чай у чашку, наливали в неї трохи молока. Воно повинно було захистити фарфорові чашечки від потемніння та тріщин. Багато років потому відомий письменник Джордж Оруел висловив думку про те, що аби приготувати правильний англійський чай, молоко потрібно додавати до вже приготовленого напою. Тобто спочатку заварити чай, а потім долити трохи молока. Відтоді порядок приготування чаю – предмет для суперечок у кожній англійській родині, адже церемонія чаювання для британців таки важлива і, мабуть, не надто поступається легендарним китайським традиціям – розпивання цього напою. А ще про британців кажуть, що вони стримані, виховані і навіть злегка пихаті. Але таке уявлення про людей країни дуже узагальнене, адже насправді всі люди різні і по-своєму особливі. А я
нагадую, що сьогодні, що це телевікторина «Книгу чай», і сьогодні ми граємо за творчістю письменника Майкла Бонда «Пригоди ведмежата Паддінгтона». Тому чекаємо від вас телефонних дзвіночків. Телефонуйте до нашої студії за номером 236-1134 і отримайте гарні від нас подарунки. Ну і, власне, ми з Анею знаємо, що нас є телефонний дзвіночок. Тому кажемо тобі, книгочею, наш перший привіт! Привіт! Як тебе звати? Мілана. Мілана, дуже приємно, що ти нам зателефонувала. І, власне, хочеться в тебе запитати, які емоції від прочитання цієї книги в тебе? Ну, то зрозуміло, що тобі сподобався і хто тобі сподобався. Я сподіваюся, ведмедик Паддінгтон. Але чому він тобі сподобався? Давай почнемо з цього. От так, молодець. Ну що, ти готова з нами грати? Готова вигравати класні гарантовані призи? Ну що, Аня, розпочинаємо? Так. Став перше запитання. З якої країни Паддінгтон? Пригадуєш, звідки він родом? З дрімучого Перу. Правильно. Чому ведмежатку дали ім'я Паддінгтон? Тому що був вокзал Паддінгтон. Правильно. Тому що його знайшли біля вокзалу Паддінгського, так? І його, власне, і так і назвали. Хто взяв собі під опіку Паддінгтона? Брауни. Містер та місіс Брауни. Правильно. Правильно. Ну що, ще одне запитання для нашого книгоча, тому що він все-все знає. Так, Міланка? Так. Як від Паддінгтон знайшов червоний капелюх? Хто йому подарував цей капелюшок? Мабуть, непроста людина йому подарувала капелюшок. Дрімучим беру. Ісследователь подарив йому шляпу. Правильно. Я спрашивала, откуда он взял Паддінгтон. А ісследователь подарив його дяді. Шляпу подарив дяді. Да. Ну, почекай, подарували дослідник, так, експедитор, так, шляпку Паддінгтону. А, точніше, дядьку Паддінгтон. Дядьку Паддінгтон. А дядько подарував цьому ж Паддінгтону. Ну, як він подарував? Він насправді загинув, та від нього залишився тільки червоний капелюх. Ось так. Ось Аня також читала, і вона знає про цю... А ще він червоний капелюх ложив бутерброд. Так, він ложив... З мармеладом. Так, він клав туди канапку з мармеладом. І на всякий випадок, коли йому було дуже скрутно, він його їв. Правильно? Так. Ну що, Міланка, ми тебе вітаємо. Ти відповіла правильно на всі наші запитання. Приходь за подарунком обов'язково. І з тобою прощаємося. Я знаю, що у нас є ще і хто? Другий гравець, так? Так. Кажу тобі привіт. Привіт. А як тебе звати? Максимко. Максимко, ну що, почнемо грати з тобою? Так. Ну що, Ань, став питання. Чому Паддінгтон приїхав до Лондону? Іскати сім'ю. Повтори, будь ласка, ще раз. Погано тебе чути. Сім'ю іскати. А, так, правильно, це шукати. Що далі? Давай друге запитання. Що любив їсти Паддінгтон? Мармелад. Правильно. А хто написав цю книгу?
написав історію про ведмедика Паддінгтона, Максимка? Я впевнена, ти знаєш. Англійський пис. Знаю. А ну... Знаю. Хто? Хто ж це зробив? Бонд. Так, Майкл Бонд це зробив. Власне... Джеймс Бонд. Майкл Бонд. Англійський так, письменник. Ну що, Аня, в тебе ще питання є? До нашого книгочея. Ну, мабуть, останні питання. За що дали ім'я Паддінгтону? Паддінгтон. Знайшли на вокзалі Паддінгтон. Так, його знайшли біля вокзалу на ім'я, точніше, за назвою Паддінгтон. От він і отримав своє ім'я таким чином. Що ж, Максимко, ми тебе вітаємо. Ти правильно відповів на всі наші питання. З тобою прощаємося. Приходь обов'язково за подарунками. Ну, а ми продовжуємо. Нагадую, що це телевікторина книгу «Чей». Сьогодні граємо за казкою про пригоди Паддінгтона. Тому телефонуйте до нашої студії за номером 236-11-34 і отримайте гарні подарунки. Ну що, Аня, давай з тобою поговоримо, як тобі сьогодні в нашій книгочеї. Ми вже отримали два дзвіночка, що ти можеш сказати? Все знають, все вивчили. Да. Тому що ти їх поправляла, значить не все, так? Вони не до кінця вивчили цю казку. Так, мені здається, вони книжку не читали. Вони подивилися фільм. В фільмі теж сказано про цього Паддінгтона, але краще прочитати книжечку. Ось такі поради від моєї співведучої, серйозної і справедливої Ані. Ну що ж, ведмедик дійсно в цій касі в нас добрий, справедливий, чемний. Проте не всі такі ведмедики бувають. І які насправді цікаві факти про цих ведмедиків, я пропоную дізнатися в наступному нашому сюжеті. Ведмеді в дикій природі зовсім не такі веселі, як їх зображують у дитячих фільмах та мультиках. Тож, побачивши пухнастого в зоопарку, не поспішайте тягнути до нього руку, аби погладити. Величезний хижий звір сповна може відкусити її аж по лікоть. Тож, будьте обережними і не підходьте надто близько до цих звірів. Краще розглядайте зйомки каналів про дику природу. Так можна побачити ведмедів у всій красі. Ведмеді дуже розповсюджені. Вони живуть на усіх континентах, крім Австралії та Антарктиди. Ведмеді пристосовувалися до різних природних умов. Їх можна знайти в степах, високогір'ях, лісах та навіть в арктичній тундрі. З огляду на це косолапим доводиться змінювати свій раціон. Ведмеді – всеїдні. Втім, деякі віддають перевагу рослинним продуктам, а дехто не гребує з'їсти рибку або навіть щось побільше. Але незважаючи на це, ви з легкістю можете побачити схожість між грізлі та навіть пандою. Переважно ведмеді ведуть осілий спосіб життя. Вони утворюють пари і в несприятливих умовах залягають у сплячку в берлогах. Там вони довго живуть за рахунок жирів, які накопичили. І не дивно, що такі величезні тварини не хочуть надто багато рухатися. Найбільші ведмеді можуть важити близько тони, хоча здебільшого їхня вага 300-500 кілограмів. Однак, незважаючи на зовнішню незграбність, ведмеді можуть здивувати швидкістю. Біг на довгі дистанції – не їхня стихія, але на 100-метрівці пухнасті велетні можуть розігнатися до 50 кілометрів за годину. Ведмеді дуже красиві та граційні. Деяких людині вдається приручити, але в жодному разі не намагайтеся подружитися з ведмедем самостійно. Попри свій добрий образ у книжках та мультфільмах, ведмеді – це хижаки. Завжди пам'ятайте про це, буваючи в зоопарку. Нагадую, з вами телевікторина книгочей. Сьогодні граємо за творчістю англійського сценариста та письменника Майкла Бонда за його казкою «Пригоди ведмедика Паддінгтона». І, власне, ми сьогодні з тобою, Аня, розмовляли, вже половину програми ми з тобою розмовляємо про ведмедика Паддінгтона, як він виглядає, який він має характер, так? А, власне, про самого автора ми з тобою не згадали.
Так. Я вважаю так. А, власне, це, як я вже сказала, англійський сценарист та письменник і автор широко відомої серії про пригоди ведмедика Паддінгтона. До речі, він нагороджений орденом Британської імперії в 1997 році. В нього є такий статус, як сер. Ну, за те, що він приніс своєю діяльністю багато в літературний напрям. Ось так. Ось так, хоча насправді, якщо так подумати, так? Ну, чим відомий цей письменник? Ну, написав він лише про казку, так? Про ведмедика Паддінгтона. Ну, власне, більше нічим він не відомий. Проте ці казки стали серйозними, ну, я б навіть сказала, культовими, так? Для народу всіх країн. Так, це дуже... Це дуже добре, так? Крім Паддінгтона, є ще інші відомі твори. Як це часто буває, щось з казок є в нашому житті, можна сказати, навіть візитною карточкою. Так, тобто Паддінгтон, пригоди про Паддінгтона стали його візитівкою, так? Так, так. І ось він так здобув свою популярність. До речі, Аня, ти не думала написати якусь свою казку, щоб вона також згодом стала реально культовою? І про неї говорили всі, читали з задоволенням, як дорослі, так і діти. Знаєш, я мріяла про це, але якось я не захоплююсь дуже читанням. А, читанням та взагалі писати не любиш. Так. І тому ти тут на нашій програмі в книгочеї. Так, я зрозуміла. Ну, насправді, всі ми знаємо, що ведмедик Паддінгтон був дуже маленьким. Ну, йому було рочки, ну, 8-9, якщо переводити такі на людські роки, так? Так, так. І, власне, він мав червону шляпку, він мав макінтош синій з двома гудзиками, він мав валізу свою. І, до речі, він родом із дрімучого Перу. Приїхав до Лондона також не просто так. А чому, як ти гадаєш? Щоб його приютили. Ну, він любив подорожувати. Ну, так. І це також, так? Так, так. Він любив подорожувати, і, власне, в нього з'явилася своя сім'я, так? Ми так. Знаємо, сім'я Браунів. І, власне, йому й дали ім'я на честь вокзалу, де його зустріли. Так. Цього маленького ведмежатка знайшли на вокзалі. Містер і місіс Браун. Тому вони захотіли його назвати Паддінгтоном, тому що станція називалася Паддінгтон. Там вони були дуже щасливі, тому що коли вони знайшли ведмежа, то вони, в них почалися такі пригоди. Так, з цим раніше вони просто жили, так, в них було буденне життя, була сім'я, були діти, вони пішли на роботу, а діти в школу, так, і прийшли, і нічого цікавого в житті їхньому не відбувалося. І ось коли з'явився ведмедик Паддінгтон, то у них була ціла купа пригод, правильно, Ань? Так, пригод у них було дуже багато. І так, ми знаємо, що пригод у них було дуже багато. І, до речі, ну, власне, ну чому так історія про якогось ведмедика Паддінгтона так полюбили всі діти? Ну чому? От питання у мене. Ну, не знаю, ну є такий ведмедик, ну і що з того? А тому, що цей ведмедик реально прожив багато пригод з цією сім'єю. До речі, він навіть обирав продукти для своєї сім'ї, ну, тобто для сім'ї Браунів. І він завжди був з ними і розмовляв, так, людською мовою. Хто ж би не хотів собі такого ведмедика? Аня, ти б хотіла собі такого ведмедика? Говори чесно. Звісно, я б дуже хотіла собі такого ліпшого друга, але... Батьки, я думаю, більше нікому не дозволять живого ведмедя. Ну чому? Якось... Ти ж бачиш, в цій сім'ї англійській дозволили живого ведмедика і не боялися за своїх дітей, правильно? Правильно. Але от давай з тобою подумаємо, чому батьки все ж таки дозволили дітям мати такого ведмедика, ну, в їхній сім'ї? Мені здається, вони дуже...
ну, він їм дуже сподобався, це по-перше. А по-друге, те, що він був дуже смішний, забавний, любив пригоди, а діти так теж... Не також підтримували, да, цього ведмедика, але мені здається, що, знаєш, тут ще головну роль в чому взагалі грає, що? Це виховання ведмедика Паддінгтона. Пригадуєш, який він був? Да, так, він був чемний, дуже чемний. З кожним прохідним чоловіком він здоровався, питав у них дорогу дуже вічливо. Так, він піднімав свою шляпку, яка зараз на мені, і вітався з усіма перехожими. А як власне він познайомився з сім'єю Брауні? Давай будемо пригадувати цей момент. Він пристав на станції Паддінгтона, та вони їхали додому. Вони зустріли цього ведмедя та... Вони зустрічали свою дочку і побачили ведмедика, який сидів біднесенький на валізах, і щось він, просто сидів, так, біднесенький, так, такий один, і їм стало дуже шкода цього ведмедика, і вони підійшли до нього. Далі розповідай ти, Аня. Вони підійшли до нього, та їм дуже стало шкода його, та вони забрали його додому. Він дуже прижився у них гарно, а так? Ну, загалом він в них там жив добре, так? Вони його викупали, що вони ще, накормили, саме головне, що ведмідю потрібно, так? Так, увага, увага, піклування, да. Ну і, власне, сім'я. Він знайшов свою сім'ю, тому що він довго шукав свою сім'ю, і, власне, в нього це вийшло, так? Так. Але яких ведмедів ти знаєш? Ану, зізнавайся. Я насправді знаю коал та пан. Коали трішки нагадують собі ведмедя, але в честь цього назвали його сумчастий ведмідь. А панди, якщо вони великі та маленькі, були суперечки, чи є він ведмедем, чи є єнотом. Ну, єнотові. Він вважається тепер ведмедем. Ось така вся правда. Але найбільше правди та цікавих фактів ви дізнаєтеся далі в нашому сюжеті. Отже, дивимося сюжет про наймиліших та найпрекрасніших панд. І залишайтеся з нами. Мабуть, наймилішими та найнебезпечнішими серед ведмедів є панди. Вони харчуються бамбуком і мешкають у гористих місцевостях Центрального Китаю. Саме через вирубку лісів ці звірі знаходяться на межі вимирання. Аби ці чорно-білі ведмеді остаточно не зникли з лиця землі, працює багато людей. Їхнє завдання – зробити так, аби панди з кожним роком ставало дедалі більше. Правда ж, буде шкода, якщо панди вимруть. Щоб цього не сталося, у заповідниках та замовниках створюють насправді королівські умови для цих тваринок. Лікарі їх обстежують щодня, масажисти мнуть боки. Є ті, хто розважає милих панд, і ті, хто годує. Так, ці ведмедики неначе маленькі діти. А скільки існує смішних відео, де панди поводяться наче малюки. Вони люблять обійматися, заважати прибиральникам і постійно бешкетувати. Втім, у неволі панди живуть менше, ніж в природньому середовищі. А ще у дикій природі ці чорно-білі тварини ведуть усамітнений спосіб життя. Панди живуть поодинці, не збираючись у групи. Навіть у гості один до одного ходять надзвичайно рідко. Лише для того, аби дати потомство. Мабуть, за їхнє вміння лазити по деревах, китайці називають панду ведмідь-кіт, а в Європі та Америці панду полюбили як образ в поп-культурі. Цих ведмедів зображують в рекламі та навіть створюють анімаційні фільми. А чи знали ви, що панди не такі вже й беззахисні? Зазвичай їх зображують дуже милими, але дика панда на полюванні може завдати чималої шкоди, особливо якщо має великі розміри. Я нагадую, з вами телевікторина «Книгочей». Сьогодні граємо за творчістю англійського письменника Майкла Бонда. Казка?
про Паддінгтона. Так, пригоди ведмедя Паддінгтона. І, власне, ми з тобою сьогодні, Аня, говорили про ведмедика, ми говорили про казку, як все розпочиналося. Проте ми знаємо, що було знято й фільм, так? Так. Ти дивилася, я знаю, фільм. Я дивилася фільм, щоб зрівняти казку з фільмом. Та в фільмі є дуже багато відліків, ніж в книжках. Угу. Тобто є різні, так? Ну, взагалі, почнемо з того, що насправді ось у фільмі був собі експедитор, який приїхав до дрімучого Перу. І побачив він там доволі розумних ведмедів. І вони жили в такому наче вулику. І він з ними познайомився, вони вміли розмовляти. І, власне, він подарував їм, що він подарував? Варення? Та капелюх свій. Та червону шляпу, яку ти в нього вкрала. Майже. А що таке? Мені сподобалась його шляпа. Що, не можна мені було взяти? Ти також хочеш цю шляпу? Звісно, хочу. А Паддінгтона його вже немає. І все. Він тобі он мед віддав, так що бери і їж мед. Ну і власне, ми зупинилися на фільмі. Так, він віддав їм. Що він віддав? Він віддав капелюх, він віддав мед і він віддав один цент на пам'ять. Що було далі? А далі все розгорталося таким чином, що настала весна, поспіли апельсини, а в кожної сім'ї є свої традиції. Так у цих ведмедів була традиція з апельсинів робити варення. А ще в одному бутерброді з цим апельсиновим варенням було настільки багато вітамінів, що ведмедям хватало цього на цілий день. Ти знала це? Ну, десь чула. Ну, от я забула, але я чула. Я, ну, от пригадую. Я знаю, Аня. І, власне, далі ми всі знаємо, що у них була повінь велика і загинув їхній дядько. Це ми розповідаємо про сюжет, який стався в фільмі, не в казці. І цим різниця сюжет. Загинув дядько, і тому його тітка Паддінгтона вирішує його відправити до Лондона. Віддає капелюх дядька і віддає йому монету. І, ну, і, звісно, накладає купу йому чого варення, так? Ми так, знаємо. Вона йому дала цю валізу, і в валізу дуже поклала багато цих баночок з цим варенням. І, власне, а чому вона його відправила, як ти гадаєш? Вона його відправила, тому що вона вже стала старенька та сказала, я поїду до дому для... До бабусі? Так, да, дому до стареньких, а тебе туди не пустять, ти ще молодий. Ти ще молодий, тому їдь і подорожуй. І ми знаємо, що він забрався куди? На корабль, так? Так, заховався і поїхав він мандрувати до Лондона. І знаємо, що він потрапив на вокзал Паддінгський, і, власне, там його зустріла сім'я Браунів, тому що Брауни зустрічали свою дочку з навчання. І вирішили забрати цього, так, Паддінгтона. І то, що, батько не дуже хотів його брати додому. Батько не дуже хотів його брати, але мати побачила ще на ньому таку візиточку, яка висіла у нього на шиї, та там було написано: будь ласка, приютіть цього ведмежа. Ось тому, по-перше, їй стало його шкода, а по-друге, було прохання приютити його. Тому вона забрала ведмежа та сказала одне, що це на одну ніч. Але як по фільму сталося не на одну ніч. Ну, навіщо ти розповіла все? Ти розкрила головний секрет. Ай-яй-яй-яй-яй, Аня. Ну і, власне, от в чому різниця? В тому, що в казці, наприклад, Паддінгтона дуже полюбила дочка, а ось в фільмі його полюбила більше мати, так? Так, його полюбила більше мати, але там поки його діти приводили до ладу, вони розмовляли, та батько предложив до його відправити в приют. Так.
І, власне, почали шукати так йому місце, де поселити цього Паддінгтона. Але не хотіла дружина так його так, віддавати. Так, дружина його не хотіла віддавати. А чому? Давай згадаємо той момент, коли Паддінгтон, чому він поїхав до Лондона? Пам'ятаєш? Тому що до них колись приїжджав хто? Мандрівник. Так, так. І він поїхав до Лондона по фільму, до мандрівника шукати його. І зустрів сім'ю Браунів, так? Так. Розповідай далі, чим мати допомогла йому? Мати йому допомогла в тім, що... Мати почала шукати, так? Шукати координати цього мандрівника. Так, а потім вже коли батьки побачили, що дітям дуже сподобався цей ведмедик, то вони почали, навіть батько вже побачив, що дітям це дуже подобається, та він почав теж шукати цю інформацію про цього мандрівника. Так, і, до речі, завдяки Паддінгтону, ти пам'ятаєш, що чоловік був, ну, який? От він постійно працював, цей містер Браун, так? Працював і нічого світу білого не бачив. А завдяки цьому ведмедику він ожив, так? І робив неймовірні вчинки. Так, ти бачила взагалі фільм? Він там переодягнувся в няню, ой, в прибиральницю. А, точно, так, він переодягнувся в прибиральницю, це було доволі смішно, такий смішний так, момент і неочікуваний. Він був в рожевому платічку, а ще на його бейджику була фотографія, та там не було у цієї прибиральниці руки, а він сказав, що це в нього як замінна. Ось, тому він почав прокалуватися, а потім він настільки захопився, що почав колоти йому ту руку, а той терпів, так? Так, він... Це було дуже боляче, мені стало дуже шкода цього чоловіка за те, що він витерпів. Ну що ж, ми поговорили про фільм, але ти знаєш, що в 1975 році було запущено мультсеріал про Паддінгтона? Знала? Ні, не чула. А ось я пропоную тобі, Аня, і вам, любі телеглядачі, дізнатися більше з нашого наступного сюжету. Милий і смішний ведмедик на ім'я Паддінгтон – це головний герой книги англійського письменника Майкла Бонда. Його книжка про пригоди ведмежати стала класикою дитячої літератури. Вона побачила світ у 1958 році. З того часу було продано близько 25 мільйонів екземплярів легендарного твору, а ще 265 ліцензій на виготовлення різноманітних сувенірів із зображенням Паддінгтона. Тож Паддінгтон, так само як і Вінні-Пух, став любимчиком усіх юних книгочеїв. Книгу Майкла Бонда екранізували у 1975-му. Тоді вийшов мультсеріал про охайного, дружнього ведмедика. Вдруге до теми повернулися уже в 2007-му. Тоді про Паддінгтона зняли повнометражний фільм. Образ головного героя Майкл Бонд знайшов випадково. Ідея написати книжку з'явилася в автора, коли він побачив самотнього плюшевого ведмедя, що стояв на прилавку. М'яка іграшка виглядала дуже сумною через те, що усіх її друзів розкупили, і Майкл вирішив прихистити малого, купивши його як подарунок для дружини. Все це відбувалося неподалік лондонського вокзалу Паддінгтон, звідси ім'я привітливого ведмедика. Подібним чином починається історія казкового Паддінгтона, адже його майбутня сім'я зустрічає ведмедика саме на вокзалі, де той самотній, нікому не потрібний, чекає якогось неймовірного подарунку долі. А що готувати наступного понеділка, 2 жовтня, на програму «Книгочей» дізнаємося з нашого наступного сюжету.
Привіт всім книгочеям! Чи любите ви солодощі? Можливо, під час читання наступної історії ви забажаєте посмакувати шоколадкою. Що ж то за книга така про солодке? Мова піде про казково-фантастичну історію під назвою «Чарлі та шоколадна фабрика». Ця розповідь нам відома за одноіменним фільмом. Але першою була книга. Казку про пригоди на шоколадній фабриці геніального і дивакуватого кондитера містера Вонки написав валійський письменник Рольд Дал. Це історія про слухняного хлопчика з бідної родини. Чарлі – так звали головного героя, який більше за все на світі любив шоколад. Але, на жаль, грошей батькам постійно не вистачало. Заради економії сім'я вимушена була харчуватися одним супом з капусти весь тиждень. Що вже говорити про солодощі? Чарлі їв солодощі лише раз на рік. На день народження хлопчику дарували єдиний подарунок – маленький шоколадний батончик. Неподалік від будинку, де проживав Чарлі, стояла найбільша шоколадна фабрика Віллі Вонкі. Чимало легенд та казок про цього кондитера розповідав хлопчику дідусь, який колись працював на цій фабриці. Відома фабрика містера Вонки створювала найдивовижніші солодощі, які обожнювали діти з усіх куточків світу. І одного разу двері найсолодшого місця планети відкрилися для тих, хто знайшов в шоколадці золотий квиток. А тих квиточків було лише 5 серед мільярдів шоколадок. Чи усміхнеться доля нашому хлопчику, який щодня мріє про те, щоб потрапити на шоколадну фабрику? Про ці та інші зворушливі пригоди ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте книгу Рольда Дала «Чарлі та шоколадна фабрика». Ну, а ми з вами прощаємося до наступного понеділка. Ну що ж, закінчився вже наш час. Пора прощатися. Але в нас стільки вражень, стільки хочеться ще розповісти. Але все це ви знайдете в наших соцмережах. Тож зустрінемося з вами наступного понеділка о 17:00, як ви зрозуміли, на тому ж місці, в той же час, разом з нами. Ну, а ми поки що будемо розгрібати, кому мед, а кому валіза. Що ж, далі казки від Санька Сита, а ми побачимось з вами в понеділок. Бувайте! Бувайте! Добрий день, цікаві хлопчики, соколята і зіроньки, дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі, жваві малечі. Доброго дня, кажу і вам, дідусі та бабусі. Я запорозький каскар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та уступці дня, товче життєве жито, радо привітав вас своїм другом-півником, оберегом моїм, якого я придбав у Полтаві. І хочу вам сказати, що окрім того, що ви знаєте, що це півень, українці ще називають цього птаха когут. А ще цей птах дуже важливий, символічний для українців. Називали вони його словом наші предки – «буде мир». Уявляєте, він будить мир щоранку першим. То я й вирішив вас пробудити. Хоча, знаю, ви вже давно встали, вмили личка, приготувалися до життя. Вже, можливо, і поснідали, пообідали. Але я хочу знати і вірити, що ти ж трошки схожий на цього птаха Будимира. А казками своїми буджу мир і радість у ваших душах. І сьогодні я поведу нову мову про нові звичаї запорозькі і про те, як це важливо у житті бути щирим, правдивим чоловіком. А розповідь моя сьогодні буде така. Мало хто знає, навіть із сучених мужів, що два береги Дніпра, лівий і правий, там, де зараз розташовано Дніпро-ГЕС, називалися лівобережна скеля, до якої приєднався цей Дніпро-ГЕС, називалася скелею Богатир. А правобережна скеля називалася скелею Любові. Але коли закладали фундамент Дніпро-ГЕСу, підірвали і одну скелю, і другу, то так виникло, що Дніпро в районі Хортиці втратив одразу і богатиря, і любов. Але це символічні речі. Я знаю, що ні сила, ні дух, ні любов ніколи не полишають людину.
І сьогодні я хочу повести з вами мову про те, дорогі мої, як запорожці ставилися, цінували щирість, а ще як цінували любов. Ви скажете, таке, що за любов, адже на Січ жінок не пускали. А я вам скажу таку річ. От слухайте. Жив на Січі козак на ім'я Сторчак. Варивода був він з відомим, знаєте, гнівливою людиною він був. І нахапкуватою. І от колись набридли йому січові знакони, і він подався на розбій. Перестрів у Січі чумаків, чуєте, воза їх, вщент порубав, хлопців порозганяв. От. А крам, який вони везли, коштовності, гроші забрав собі. Цього запорожці ніколи не вибачали. Довідавшись, що це зробив саме козак Сторчак, ватага хлопців, запорожці відправились на лову. І скоро у кочмаря Хмиза упіймали козака Сторчака. Давай же на Січ, давай же у коло і суд чинити. Раз ти пішов на розбій, те, що не має поєднуватися із статутом і званням козака, то от тобі і присуд, каже отаман. Стратимо тебе. Порушив закон козацький, понівечив душі людські, поганяв, побідив їх, повісимо тебе привселюдно на могилі. І от ведуть козака до могили. Він іде, похнюпивши голову, читає, як і знає, молитви, розкаюється в тому, видно, що поробив неправедне, грішне. От звели козака на могилу, і вже, здається, нічого не може порятувати його від неминучої смерті. А там довкола могили не тільки стояли запорожці, січовики, а були і жіночки, і молодь із сусідніх зимівничків, паланок. От. І що ви думаєте? Виокремлюється від гурту, жіночка в хусточці, підходить, сходить на могилу, чуєте, всі мовчки стоять і позирають, що це таке. Підходить вона до козака і покриває своєю хусткою його голову. Ех, тут як підняли гамір, крик, козаки. Отаман розправляє вуса та й каже: слухай, козак Сторчак, милуємо тебе, якщо ти погодишся побратися з цією жіночкою, яка вийшла порятувати тебе, я доходжу до головного момента козацького звичаю. Тобто був звичай, це реальний був звичай, коли запорожці могли помилувати козака, який вчинив якийсь великий злочин, гріх, якщо він брався побратися з жінкою. Для чого це робилося? Щоб потім, коли народиться у нього син, привезти на Січ. І ця жіночка вийшла його порятувати, але не знали люди і не побачили, поки вона не зняла свою хусточку, що це стара, сива жіночка, побита віспою, в літах, сухенька. Але їй було шкода серцем цього козарлюги, що красені з красенів зараз помре, попрощається з життям, і вона вийшла його порятувати. Подивився Сторчак на цю жіночку стареньку та й каже, обів усіх очима, та й каже: хлопці мої, брати мої, я здійснив гріх, я здійснив неправедне. І ця жіночка, яке б у неї не було серце, не хочу я братися з неї, щоб таким чином порятувати собі життя. Тож, хай буде людям людське, небові небесне, а мені, мені тримати свою відповідь за свій учинок. І повісили Сардегу на тій на могилі. Козаченька, шаровари його синенькі злилися із небом. І так віддав він Богу душу за свій поганий вчинок. Дивіться, яка мудрість. Мене завжди милувало це оповідання саме чим. Що могли помилувати козака заради любові. Тому скеля не випадково була названа скелею любові. На завершення нашої зустрічі хочу прийти із сумного на більш радісне і веселе. Є народне прислів'я, народна загадка. Я спробую зараз її вам промовити, а ви спробуйте відгадати, про що вона. А що росте без кореня? А що горить без полум'я? А що цвіте без цвіту? Чуєте? Давайте відповідь.
А мудрість каже, я ж одразу скажу вам і відгадочку, любов цвіте без кореня. Серце закоханого горить без полум'я, і цвіте воно без цвіту. І як то радісно мені бачити, коли я бачу перед собою закохану людину. Неважливо, чи це жіночка, чи це чоловік, чи це юнки, юнак і юночка. От, велике красиве почуття. І завершую нашу зустріч одним оповіданнячком. Колись до мого вчителя, мудреця старчика, прибіг хлопець. Та й каже, ви чули новину? Учителю, яку новину? А наш сусід Телятниківський Олег та закохався у Маринку, свою сусідку, і каже, просто його не впізнати. Ходе, змарнілий, слова вимовити не може, замріяний якийсь, ні з ким не бубанить, ну, не взнати людину і все. Диво якесь сталося з хлопцем. А той каже, так а що тебе дивує? Старчик питає цього парубка. Ну, от закохався і був людиною як людиною, веселий, жартівливий. А зараз ходить як тінь тінню і все думить, марить про свою Маринку, про свою дівчину, яку він покохав. А учитель йому й каже, слухай, невже любов не заслуговує того, щоб вона не була виключенням із життя? А просто уяви тепер такий збіг, що всі закохані, а ти ні. І от до мене прийде той самий Олешка та скаже, ви знаєте, всі люди як люди кохають, щебечуть, співають пісень про кохання. А наш сусід Грицько ходить і немає в його серці почуття, немає в його серці любові. Тобто немає нічого дивного, коли любов оселяється в серці людським. Немає нічого в тому ні дивно однораз. І однораз це так природньо любити. Любити стрічного, любити рідних, любити все-все, що тебе оточує, природу, тваринок, які живуть поруч із вами в домівочках, все-все, пташиний спів, небеса, літочко красне, ягоду. От, і на цьому світлому хотів би завершити свою сьогоднішню зустріч з вами. І саме цього і побажати вам, щоб на дорозі життя обов'язково кожному з вас стрілася любов. От є народна мудрість, теж українська давня народна мудрість. Тричі людина дивно буває, народжується, чуєте, одружується і помирає. І я що подумав, що народження від нас не залежить, і смерть, а от кохання залежить від нас. Якщо ми будемо серцем визирати любов, будемо лиліяти, коли вона війде в серденько, то все у нас піде на гаразд і будемо жити ми весело і радісно. Чого вам і бажає каскар Санько Сито. Вам казочка, вам і цукерок вазочка, а мені динька, Господу половинка, а своєї половинки я кілька скибочок віддам пташечкам, щоб вони щодень веселих, радісних пісень співали всім нам. До побачення!